Всем привет! Мне очень бы хотелось, чтобы в Крыму жизнь была устроена таким образом, чтобы все мы видели здесь возможность реализовать себя, видели перспективу. На UA South ми продовжуємо говорити про людей та події, які змінюють сучасний Кримський півострів та Україну в цілому. Один з сучасних лідерів кримськотатарського народу та лідер кримського спротиву Наріман Джелял. Це політик, викладач, політолог та журналіст в одній особі. Людина, яка за свою активну прокримськотатарську та проукраїнську позицію наразі перебуває за ґратами Кремля. Мне все равно, что в России делается. У россиян есть Россия, они вправе выбирать себе кого угодно. Нравится им президент Путин, пусть они выбирают президента Путина и живут. И я всегда говорю, при чем тут моя родина и мой народ? Мы не выбирали. Вы пришли. З 2013 року Наріман Джелял є заступником голови представницького органу кримських татар. На території РФ та тимчасово підконтрольному Криму меджліс, тобто цей представницький орган, заборонений. Признать объединение, именуемое Меджлис крымско-татарского народа, экстремистской организацией и запретить его деятельность. Така позиція Кремля по відношенню до кримських татар ускладнила життя народу, проте Наріман Джелял не припинив своєї діяльності саме на території Криму після ганебної заборони. Воспользуются теперь этим запретом и объявлением экстремистской организации власти Крыма для того, чтобы уже начинать персональное уголовное преследование. Знаходячись під цим тиском 8 років та продовжуючи свою діяльність, не змінюючи свої позиції, він став абсолютним легітимним лідером народу для кримських татар, що продовжили жити на своїй батьківщині. Навіть під час парламентських виборів в Україні він був готовий балотуватися до Верховної Ради, але не виїжджаючи з Криму. И тогда действительно речь шла о новообразовавшейся политической силе «Слуга народа». Я единственно в тот момент сказал, что Мустафа, я соглашусь только если мне не придется уїжджати з Криму. Окупанти це розуміли та постійно переслідували в бажанні знайти щось, за що можна було б зачепитись та нейтралізувати Джеляла. Фінальною точкою став перший саміт Кримської платформи, на якому був присутній Наріман Джелял. Повернувшись до Криму, його та ще двох кримськотатарських активістів звинуватили у сфабрикованій справі, нібито спробі підриву газогону в Криму. Окрім тортур та психологічного тиску, який був нанесений представникам Кремля, Кремль дав неймовірні терміни ув'язнення кожному. Активісти брати Ахтемови отримали 15 та 13 років. Наріман Джелял отримав 17 років колонії суворого режиму. Ми розуміємо, що 8-річний спротив, який чинив Наріман Джелял, є героїзмом в умовах окупації. Також розуміємо, що РФ не проіснує стільки, скільки років в'язнення вона дала Кремлю. Я действительно бы хотел, чтобы люди научились мирно жить.